Олександр займається плаванням більше 5 років. До спорту його привели батьки. За свою спортивну кар'єру кілька разів їздив на змагання з плавання. За словами спортсмена, відбіркові змагання пройшли легко, на відміну від чемпіонату України в Харкові. Підготовка була складна. Підготовка була складною, тренування важкими. 10 тренувань на тиждень, по 2 кожного дня. Олександр каже, що коли він отримав звання майстра спорту, на нього звалилося багато уваги. Коли я виконав норматив на майстра спорту, мене привітали усі, навіть незнайомі люди. Юний спортсмен розповів про свої плани на майбутнє. Звісно, хочу. Звісно, я хочу займатися плаванням далі. Наступна мета – виконати вище досягнення України. За словами тренера Олександра, гарний результат – це сукупність факторів. По-перше, тому що тренування проводилися у цьому басейні стабільно. Це збільшило шанси для гарного виступу. У нас один із найстабільніших басейнів, який працює і не перериває роботу на ремонт, не дивлячись на погоду та пори року. Тому ми працювали тут, тренувалися тут. Я вважаю, що підготовка пройшла успішно. Як і будь-який тренер, завжди трохи невдоволений. Хотілося б ще краще. Трохи не дотягнули до юнацького рекорду України. Під керівництвом Олександра Кулика отримали звання кандидата спорту двоє юнаків. Другим став Владислав Шаєнко, 2004 року народження. Ілля Кузьмін, Віктор Якушин, новини 51-го.